Доброго вечора. В ефірі тиждень підсумки на ТВ5. І у студії сьогодні працюють Олена Зайцева та Андрій Богданович. І сьогодні поговоримо про наступне. Яйця, борошно, молоко за смаком. Запоріжжя знає рецепт проти сепаратизму. Минув рік з дня розгрому антимайдану у Запоріжжі. Річка є, а човен де? Від Запоріжжя до Херсона 300 кілометрів і жодного судна. Тиждень розбирався, чому навігацію на Дніпрі не використовують у повному обсязі. Між податковою та нестабільністю. Мільярдерами всі падли стані, а бабок ганяють. Ти посмотри, яка влада хороша в нас. Малий та середній бізнес опинилися у скрутній ситуації. До нас їде президент. Така інформація з'явилась у нас ще вчора. Візит планували на понеділок, 6 квітня, але за годину до сьогоднішнього ефіру з'явилась інша інформація. До Запоріжжя приїде представник адміністрації президента. Причиною його візиту до Запоріжжя неофіційно називають представлення нового губернатора. Хто ним стане, це поки що таємниця, але за нашою інформацією, головний претендент – перший заступник голови Запорізької обласної державної адміністрації 43-річний Григорій Самардак. Він – людина позапартійна, економіст за фахом, вже майже рік обіймає посаду першого заступника голови ОДА, і для нього це вже втретє за кар'єру. Взагалі, в Запорізькому регіоні він працює на різних посадах із 95-го року. Деякий час займав посади у Державній податковій інспекції. І от чи стане Самардак новим головою Запорізької ОДА, дізнаємось у понеділок. Нагадаємо, колишній губернатор Валентин Резніченко вже тиждень як керує Дніпропетровською областю. Дніпровський водобан. Суперником автомобільних доріг і залізниці стає Дніпро. Головна водна артерія України. Цього тижня на річці відновлено навігацію. Міністерство інфраструктури відкрило її ще на початку березня, але цей процес був поступовим. І от нарешті навігацію відкрито по всій довжині Дніпра. Що це означає для запоріжців? Частково відповів на це питання минулого тижня в інтерв'ю нашій програмі «Тиждень підсумки» Андрій Пивоварський. Він вважає, що новий закон про внутрішньорічкові шляхи дозволить розвинути річковий транспорт. Причому як вантажний, так і пасажирський. Так, наприклад, тільки комбінат «Запоріжсталь» за минулі 2 роки відправив через річпорт біля 1 200 000 тонн прокату. Якщо змінити підхід до встановлення часу навігації, то вантажообіг зросте. На розвиток очікують і пасажирські перевезення. Дістатися кораблем Дніпропетровська, Херсона, Києва, Одеси в майбутньому не буде проблемою. Досліджувала нові перспективи Юлія Козирецька. Ми повинні розвивати річковий транспорт. Про це міністр інфраструктури України Андрій Пивоварський заявив в ексклюзивному інтерв'ю програмі «Тиждень підсумки» минулого тижня, коли приїздив до Запоріжжя з робочою поїздкою. І справді, наше місто розташоване на березі Дніпра, найбільшої річки України. Ще з часів козацтва Запорізький флот славився на весь світ, а південна частина торгівельного шляху із варяг у греки зв'язувала Україну зі стародавньою Грецією та Візантією. На річковому транспорті історично в Україні перевозилось до 60 мільйонів тонн грузів. Минулого року ми перевезли 4. Потенціал шалений. Всі ці мільйони тонн перейшли на дороги. Одна з причин, чому у нас такий важкий стан на дорогах, тому що у нас великовантажні грузи йдуть по дорогах. Масштабний розвиток річного транспорту у Запоріжжі розпочався ще у довоєнні часи. Тоді побудували Дніпро-ГЕС, затопили дніпровські пороги, побудували суднобудівний, судноремонтний завод. А потім на базі нього – Центр професійно-технічної освіти водного транспорту. З флотом як було? Тут рухання на Дніпрі було дуже велике. Я завжди пам'ятаю, що я прийшов сюди, в Запоріжжя, працювати в 77-й рік, в кінці 77-го року. Движение очень большое было. Объем грузоперевозок большой был. Ночью там на вахте, допустим, стоишь, что встречаешь, обгоняешь суда. Очень много судов. Зараз центр – єдиний навчальний заклад у регіоні, зареєстрований в Міжнародній морській організації Лондона. Рівень підготовки відповідає усім міжнародним вимогам. Щороку центр випускає матросів, бортпровідників і суднових кухарів. Та працювати у рідному Запоріжжі їм ніде. Тому вони ходять під прапорами інших країн. Це і італіянські, і румунські, і болгарські, і турецькі, і германські. Та цього року пасажирська навігація в Запоріжжі пішла на рекорд.
Зазвичай катера на воду спускали в травні. Цього ж року навігація відкрилась набагато раніше – 1 квітня. І триватиме аж до 1 листопада. Дело в том, что почему по Днепру? Потому что туда автобус физически не может зайти, потому что там очень плохая дорога, и автобус низкопольный, и он туда не пройдет, вообще не пройдет. Поэтому для людей проще по Днепру, потому что ближе идти к дачам. Для запорізьких пенсіонерів відкриття пасажирської навігації – це не лише безкоштовний спосіб доїхати до дачних ділянок, а й справжнє свято. Ощущение прекрасное. Вдохните воздух здесь. Здесь совсем другой воздух, чем да, в городе. Да, даже природа радуется, что мы приехали. Ну, катер, конечно, бесплатно. Хоть и нас позаботились немножко, пенсионеры, мы этому рады. Та безкоштовним проїзд для пенсіонерів буде недовго. Вже з 1 липня доведеться платити за проїзд. Та місцева влада обіцяє зробити все можливе, аби запорізькі пенсіонери не відчули подорожчання. Потому что люди много лет ездили бесплатно, и, конечно, для них это будет очень серьезным ударом. Поэтому мы будем обсуждать с общественностью, вырабатывать какое-то наше решение в случае, если правительство сохранит свое решение об отмене льгот с 1 июля. Річковий транспорт має низку переваг перед сухопутним. Готові природні шляхи, одночасне транспортування великих вантажів та пасажирів. Та головне, утримання водних шляхів потребує набагато менше грошей, тож перевезення вантажів водним транспортом коштує набагато дешевше. Конечно, речной навигации. Во-первых, инфраструктура здесь гораздо дешевле. Вся инфраструктура – это непосредственно порт. Когда мы везем железный, вся себестоимость в затратах на ее содержание. Поэтому альтернатива здесь, конечно, за рекой. За період навігації 2014 року комбінат «Запоріжсталь» відвантажив споживачам через річкові порти України 850 тисяч тонн металопродукції. Запорізький метал попрямував порти Греції, Румунії, Болгарії, Сербії, Австрії, а також Туреччини. І термін доставки металопрокату через річпорти України на 15-20 діб менший у порівнянні з сухопутними шляхами. Три года, которые мы прошли совместно с Укрфлотом и непосредственно Запорожским речным портом, мы уже перевезли суммарно более 1,5 миллиона тонн своей металлопродукции. Будем идти дальше. Также есть преимущество в реке перед железной дорогой. Это то, что продукция, которую мы везем рекой, она практически в два раза быстрее доставляется до больших портов, чем железнодорожными вагонами. Річкові вантажоперевезення дають життя суднобудівному судноремонтному заводу. Звичайно, теплоходи вже ніхто не будує, а от ремонтні роботи йдуть по повній. Теплохід «Павлоград». За один вихід на воду він перевозить приблизно 2 тисячі тонн піску чи металу. Зараз судно на ремонті та вже через 10 днів «Павлоград» знову вийде на воду. Тут це вінторульовий комплекс, це вінт, це насадка. От за час навігації знашується цей пояс, він з нержавійки. Это тут сейчас вырезают, вставляют. Это называется рули теплохода. Рули это там? Это вот тут капитан, когда крутит штурвал, этот руль поворачивает, теплоход поворачивает. Наразі ремонтують судна групи «Ріка» та «Ріка-море». В основному це баржі, теплоходи, буксири, яхти та прогулянковий флот. Они были все в ракушке. Вот видите, ракушка под ним? Вот это все было брошено в ракушку. Сейчас его замыли. Потом от песка струит, он будет вот такой вот беленький весь, новенький. И его покрасят грунтовкой трехкомпонентной. Річковий транспорт України наразі представлений акціонерною судноплавною компанією «Укррічфлот». Це компанія з міжнародних перевезень, яка ходить в басейнах річок Дніпро, Південний Буг, Дунай і заходом у річкові порти Румунії, Німеччини, Угорщини та Австрії. Та, на жаль, наразі більшість суден у поганому стані. За 24 роки незалежності річне вантажоперевезення скоротилося в 20 разів. Попри очевидні переваги, річна навігація використовується слабко. Тож наразі необхідні реформи, зміни у законодавстві та оновлення річкового транспорту. Юлія Козиряцька, Андрій Снісаренко, Ігор Бахіркін та Руслан Шевченко, ТВ5. Між податковою та нестабільністю малий і середній бізнес в Україні, який економісти вважають
двигуном економіки, де є холостий хід. Замість свободи бізнесмени опинилися у скруті. З одного боку, їх душать податками, які так і не зменшив уряд, незважаючи на обіцянки. З іншого – нестабільність на валютному ринку, зростання тарифів на енергоресурси. Зростання суб'єктів підприємницької діяльності мало б збільшити надходження до регіональних бюджетів. Та чи підтримує місцева влада можливих рятувальників економіки України? Дізнавалася Наталя Зайченко. Проспект Леніна – центр Запоріжжя. Скрізь оголошення «оренда». І поки тенденція така, що зачинених магазинів, офісів і кафе в нашому місті стає все більше. Висока ставка оренди, податки, зарплатня співробітників. А зараз ще й вартість комунальних послуг суттєво зросла. Орендодавці хоч і йдуть на поступки, знижуючи оплату або надаючи розстрочку, але рятується за нинішніх умов мало. Тенденция идет к тому, что люди будут искать подешевле, попроще, и, возможно, не такой уже станет привлекательной площадь на проспекте Ленина. Багато орендодавців, відчуваючи напруженість бізнесу, знижують ставки. Їх приклад, вважають експерти, має наслідувати і місцева влада, створюючи сприятливий клімат для розвитку бізнесу і залучення інвестицій. Все те моменты, которые находятся в компетенции органа местного самоуправления, допустим, какие-то налоги, какие-то сборы, по которым можно снизить на первых порах, когда инвестор входит в рынок Запорожья, потому что пригласив его, и когда он входит, мы получаем уже системного плательщика налогов на территории нашего региона. До речі, відтік бізнесу серйозно шкодить наповненню місцевої скарбниці. В 2014 году реальное уменьшение поступления от аренды у нас составило 400 тысяч гривен. В начале этого года ситуация обострилась, и особенно она обострилась в феврале. Очень серьезный удар вот по малому бизнесу нанес скачок курса доллара, который в феврале произошел. Поэтому мы ожидаем, что сокращение поступлений будет продолжаться. Підтримка місцевого виробника зараз має вийти на перший план, вважають підприємці. Подібні спроби в Запоріжжі були спочатку невдалими. Ми пам'ятаємо проект «Купуй Запорізьке, обирай своє». Він стартував ще в 2009-му, в розпал економічної кризи. За два роки вдалося зробити немало, але потім настало затища. На хвилі чергової кризи проект отримав друге дихання. Мы оставляем деньги тут же, в сфере услуг, на рынках, еще на ком-то. Поэтому, если хорошо все у меня на предприятии, мы оставляем деньги в тех же запорожских магазинах, в сетевых операторах, наших партнерах, пусть не запорожских, оставляем внутри города. Ну и вот это главный призыв, и это классно. Є багато ідей, які хоч і потроху, але втілюються в життя. От тільки без підтримки місцевої влади часто не обійтися. Одна з основних вимог легального бізнесу до чиновників – побороти нелегальний бізнес. Сьогодні в обласному центрі торгують сотні стихійників. Проспект Металургів – центр міста. Згадайте, як одного часу посадовці разом із правоохоронцями показово боролися тут із стихійкою. Одного часу тут дійсно було порожньо, але, як бачимо, ненадовго, що ж схема не працює, можливо, час розробити більш дієвий план боротьби із стихійною торгівлею. Ось так виглядали обіцянки міської влади 2- і 3-річної давнини. Обіцяли боротися зі стихійною торгівлею і назавжди поставити крапку в цьому питанні. Як альтернативу, влада пропонує стихійникам переміщуватися на комунальні ринки. Були, пробували, бажання зникло, кажуть люди. Я приїхала з дачі у 5 часов вечора, мені треба його продати, це черешня. Стала тут на остановці, менти ганяють, уходіть, акти пишуть, акти. Уходите, куда? На рынок, куда на рынок? Черешня до завтра, уже у нас тече, уже знаю, ничего не будет. Я был накрытым, меня начали там проклинать, матюкать, потому что с таким товаром пришел какой-то тех, начали сбивать им цены. Потом я месяц там пробыл, пошел на гонок на 2 месяца. Я потерял товар, потерял деньги. Все. Все, потому что мне люди, те, которые возле меня стояли, они мешали мне работать. Вас там прессовали местные предприниматели? Да, местные предприниматели. И все. Что должна сделать власть? Власть дать людям работать, выживать. Чтоб нас не трогали, чтобы люди стояли, не крутили головами, не думали, откуда приедет Комзарюк, откуда приедет министр обороны, откуда приедет кто-нибудь другой. Ну а Стин не может подумать о том, что у него денег хватит правнукам, праправнука. А то, что люди стоят, коммуналку поднимают, как они будут платить? Зрозуміти можна як законослухняних підприємців, вони регулярно сплачують всі податки та збори, так і стихійників. В умовах нинішньої економічної ситуації для них це єдиний спосіб вижити.
кажуть, що влада їх не чує. Та й слова ці люди підбирати вже втомилися. Мільярдерами всі падли стані, а бабок ганяють. Ти посмотри, яка влада хороша в нас. Наталія Зайченко, Олег Мовчанюк, ТВ5. І проблеми запорізького бізнесу – тема сьогоднішньої розмови з нашим гостем. Це Валерій Еделєв, заступник міського голови. Доброго дня. І перше питання – стихійні ринки у Запоріжжі. Ви бачили сюжет, бути їм чи не бути. З одного боку, вони незаконні, тому що це стихійні ринки. З іншого боку, людям якось потрібно виживати. Вони туди приходять, аби продати заради грошей якихось. Яка подальша доля цих ринків? Ну, я бы сказал, что существует три основных проблемы, которые способствуют возникновению стихийной торговли в городе Запорожье. Прежде всего, это социально-экономическая ситуация в стране, прежде всего, и, естественно, у нас в городе. Да, это закрытие крупных предприятий, это безработица, которая растет, к сожалению. Поэтому многие люди в поисках работы, в поисках дополнительных заработков выходят на стихийную торговлю. Вторая – это активная позиция правоохранительных органов, потому что только правоохранительные органы, с помощью правоохранительных органов можно победить это зло, потому что у них есть все права и полномочия только у них. Ну, вы бачите, не перемагают, потому что вы чули, да, в синхроне. Да, я сейчас люди скажу, подходят, почему. Акты составляют, но они там. Я скажу почему. Потому что на сегодняшний день у правоохранительных органов борьба со стихийной торговлей не стоит в приоритете. У них сегодня приоритеты выстроены таким образом, что стихийная торговля находится где-то в третьем или в четвертом десятке тех интересов, которые сегодня правоохранительные органы решают. К сожалению, время такое активное. И третье – это, конечно же, позиция органов местной власти, которая должна способствовать возникновению, вернее, способствовать тому, чтобы стихийная торговля ушла из города. Вы говорите «способствовать», а что это означает? Я скажу, что на сегодняшний день уже то, что сделано. У нас порядка 10 тысяч мест свободных для торговли на рынках. То, что вот некоторые ваши герои этого сюжета говорили о том, что они приезжают в 5 часов и не могут продать свою продукцию, это, легко говоря, ну, неверно, неправда. Потому что в летние промежутки времени рынки работают до 6, а и до 7, то есть до последнего посетителя. То есть пока там есть посетители, пока есть желающие работать. То есть если человек из Мелитополя привезла черешню, как все она может работать и в 5, и в 6 продавать. Второе, что сегодня мы пытаемся решить, это для социально незащищенных слоев населения, это мы уже решили, торговые места, они обходятся в абсолютно символическую стоимость, там, не больше гривны, то есть это практически даром. Если бабушка или дедушка привезли пучок щавля с дачи, то практически бесплатно они могут зайти на любой рынок и получить бесплатно свободно. Так от чего зависит эта цена? Если они с пучком цибули пришли, то это гривна, а если с мешком картопля, то это... Нет, эта цена зависит, если для, как говорится, в общих, для общего предпринимателя, это зависит от погонного метра торгового лотка. Если это для социально незащищенных слоев населения, а есть такие места на рынке, то там цены на квадратный метр или на погонный метр гораздо на порядке ниже, чем для всех остальных, для предпринимателей, которые. Потому что те герои сюжетов, которые вы показали, это скорее не бизнес, это социально незащищенные слои населения, которые пытаются в этой сложной ситуации вырасти. Ну, то давайте тоді перейдемо до бізнесу. Які перспективи, на вашу думку, у малого та середнього бізнесу у Запоріжжі? Бо бізнесмени бідкаються на те, що дуже мало позитиву вони бачать. Податків не стало менше, а корупція не подолана. От я хочу ключове слово в вашому питанні. Це дійсно податки і багато закони, які приймаються на федеральному рівні. То есть сегодня проблемы малого и среднего бизнеса, к сожалению, на 90% решаются на федеральном уровне. Это принятие законов и правил игры для малого и среднего бизнеса, которые определяются Верховным Советом и Кабинетом. Я вас поправлю, федеральный це в России, у нас це центральный и всеукраинский. Центральный, хорошо, извините. Так вот, на центральном уровне. Сегодня городская власть, она не помогает бизнесу. У нее нет таких функций помогать бизнесу или помогать бизнесмену. Сегодня задача городских властей или местных властей – это создать ту среду, в которой бы бизнес почувствовал себя более-менее комфортно и смог развивать свое дело. Я бы выделил сегодня три направления, основных три направления, которые сегодня городская власть для себя определила в приоритете. Первое – это энергоплан. Сегодня общий объем энергоплана составляет порядка 5 миллиардов евро. И сегодня за последние 2 года сделан очень большой объем работы для того, чтобы энергоплан пришел к нам
пришел к нам инвестор и начал инвестировать это энергоблок. Другой пункт. Порядка 10%, это 15%, уйдет весь на малый и средний бизнес города Запорожья. Второй – это туризм. И третье – то, о чем мы говорили. Я смотрю, у вас уже вопросы заготовлены. Да, поэтому это IT-бизнес. Я считаю, что IT-бизнес – это будущее нашего города. Это альтернатива промплощадке, которая сегодня стагнирует у нас. Это всем понятно. Немножко падают объемы, немножко падает спрос. И те люди, которые сегодня высвобождаются с промплощадки нашей, конечно же, должны заниматься высокотехнологичным бизнесом. До IT-бизнеса у нас мы повернемся. Да. У меня сразу питание, якого немає в нашому сценарії. От які податки сплачивают місцевий бизнес до місцевого бюджета? Я вам хочу сказать, что, ну, скільки. Каждый бизнес по-своему. Это в зависимости от объема, от условий работы финансовой каждой компании. Это или ЛТД, или это частный предприниматель. Ну, в общей сложности порядка 40-50% от объемов они платят, конечно. Але які це? Это большие. Податок на що там? Разные. А, вы имеете в местный бюджет? Да, так. Это бюджет, который идет налог, доход с налога. Это с зарплаты платят налоги, это за землю налоги идут. То есть мы сегодня, малый и средний бизнес, довольно много инвестируют в бюджет, в городской бюджет своих заработанных денег. Это очень большая статья дохода для городского бизнеса, я с вами абсолютно согласен. Ну, а вы можете еще зменшить для наших бизнесменов? Нет, мы не можем. На своем уровне мы не можем. Мы единственное, что пытались сделать, убрать акциз для того, чтобы бизнес не платил тот акциз, который сегодня приняло государство. Мы писали письма в Верховный Совет, мы обращались к Верховному Совету. К сожалению, нас не услышали, оставили те же базу налогообложения, которая была. И этот диалог, он затруднен. Сегодня бизнес, я абсолютно с вами согласен, слишком зарегулирован. Угу. И для того, чтобы его стимулировать, прежде всего нужно дерегуляцию сделать бизнеса. Другого выхода пока вот в этой тяжелой ситуации у нас нет. Скажи, пожалуйста, вот той наплыв переселенцев зі Сходу, який є в Запорізькій області, він якось позначився на ситуації з місцевим бізнесом? Ну, я бы не сказал, что в основном с местным бизнесом, нет, конечно же. Но влияние это имеет, прежде всего, это психологическое. Частично бизнеса перешло из Луганской и Донецких областей сюда, но это незначительное число. В общей картине по Украине я вам хочу сказать, что запорожский малый и средний бизнес занимает далеко не последние места. Несмотря на то, что у нас довольно тяжелая область, мы находимся довольно близко к той ситуации, угу, которая происходит на Востоке, в общем, по Украине мы по многим позициям находимся в первой пятерке. И тут питання. Якщо луганский бизнес заходит до Запорізької області, він кому сплачує податок? Ну, естественно, здесь. Він реєструється, так? По месту регистрации, конечно же. Зрозуміло. Проект «Купуй Запорізьке», ми великолепный проект. Только чи це панацея для місцевого бізнесу? Я поясню, чому. Я зустрічався з європейськими експертами, і вони сумніваються в цьому, в успіху цієї програми. Чому? Вони кажуть про глобалізацію взагалі і кажуть, ну як може запорізька солодка вода, наприклад, конкурувати з Кока-Колою? Да. Яким чином? Да. Є проблема мирової економіки, коли в процесах глобалізації малий производитель, малий і середній производитель не може конкурувати з крупними глобальними компаніями. Це однозначно. Це є. І той проєкт, який сьогодні ми робимо «Купуй Запорізьке», звісно ж, в великій перспективі він не зможе тягатися з процесами глобалізації в економіці, які відбуваються зараз во всьому світі. Но на сегодняшнем этапе я считаю, что это очень перспективный проект. Прежде всего, он дает дополнительный моральный, экономический стимул. И он рассчитан не на бизнес взагалі, а на конкретных производителей, переработчиков продуктов питания. Те, которые производят продукты питания. Не те, которые продают, а те, которые производители. И за какие продукты? Есть запорізька фабрика МІДа, например, взуття? Ну, здесь имеется в виду продукты питания. Я не знаю о том, что будет ли входить сюда и промтовары, ага, скорее всего, нет, потому что на сегодняшний день в общем формате «Купуй Запорізьке» промтоваров пока нет. Может быть, время настанет, будем пускать и промтовары. Но пока мы поддержим этим проектом прежде всего запорожских производителей. Почему? Именно о том, почему вы говорите. Сегодняшний малый бизнес, который сегодня у нас работает и в Запорожье в том числе, не в состоянии войти в крупные сети, где работают глобальные компании. Ну, таким наказом местного там, нет, головы местного? Нет, к сожалению, нет. Наказа местного головы однозначно нет, потому что все офисы у них находятся не здесь, в Запорожье, а в Киеве, в Днепропетровске и в других городах. И все решения принимаются там. Здесь есть целый ряд экономических таких вещей, которые
мешают местным производителям работать наравне с крупными глобальными компаниями. У мене є ремарка, і потім переходимо до IT питання. В Кіровоградській області, там є теж «Купуй Кіровоградський», і там місцева влада, минула, до речі, місцева влада домовилася із супермаркетами, і вони зайшли. І в АТБ, і в Сільпо, і в інші. Не проблема зайти. Угу. Не проблема зайти. Проблема видержати ті условия, які пропонують крупні сітєві магазини малому і середньому бізнесу. Ну, наприклад, они говорят о том, что мы расплатимся за товары в течение 40 дней. Это большой кусок наличных средств, которые вымываются из производства. Крупное предприятие в состоянии выдержать такие сроки. А малые нет. Такие сроки. Малые нет. Плюс за вход платят, плюс еще. Там целый ряд таких условий, которые малый и средний бизнес экономически не тянет. То есть не проблема попасть, проблема там остаться. Ну, стосовно IT, IT-скандалу. Є така інформація, начебто ваш брат разом із головою Запорізької IT-компанії Марком Марченко створили практично спільне підприємство. Таке спільне підприємство, і із бюджету міського туди повинні зайти гроші за якісь послуги. Чому повинні? Це правда? Чуть-чуть зайшли вони. Ні. Значит, здесь, как говорится, как всегда, есть чуть-чуть правды, и в основном все это, конечно же, нет. Ну, во-первых, у меня брат довольно, он хотя и младше меня, но он довольно взрослый парень, ему уже 55 лет, и более 30 лет он в бизнесе. Когда он открывает компанию, он уже меня долго не спрашивает разрешения, открывать ему или нет. Я о том, что он открыл эту компанию, с Марченко узнал тоже из средств массовой информации. И первое, что я сделал, я не стал ругаться с братом, потому что это его право законы открывать, с кем он хочет. Я просто убрал Марка Марченко от всех проектов, в которых он участвовал, разрабатывая вот программу развития IT-бизнеса в городе Запорожье. По закону он имеет в этом право, но из этических соображений я его оттуда убрал. Более того, я туда пригласил очень серьезного, неплохого айтишника, это Петро Кобысь. Это лидер автомайдана «Єдність». Он своей позицией всем показывал, да, много раз показывал не очень хорошее и лояльное отношение к власти, а мне такой и нужен. Я его пригласил в рабочую группу, которая будет рассматривать все эти, развитие всех этих проектов досконально будет. Будет рассматривать все платежки, которые мы будем направлять, и куда мы их будем направлять, и как, насколько эффективно они будут работать. Более того, я вам предлагаю вашей телерадиокомпании участвовать в работе этой рабочей группы, которая будет направлена на проведение IT-форумов, развитие экосистемы для IT-бизнеса. Мы собираемся коворкинг-клуб сделать в городе Запорожье. Очень много мероприятий нужно делать для того, чтобы это поднять. Я хочу, чтобы наш город вошел вообще в пятерку лучших в Украине. Головне, щоб це не було корупцією, якщо є представник влади, його брат бізнесмен, між іншим. Ну, во-первых, їх там не було, вони відкрили тільки недавно, одразу ж ми їх убрали, і там навіть теоретично невозможно буде брату вместе з Марком Марченко участвувати в цих проектах. У нас є синхрон Марка Марченко, давайте подивимося стосовно цієї ситуації. Я хочу сказати, що це все клевета. Я хочу подчеркнуть, що наша компанія не має ні каких взаимоотношений с городской властью, тем более в финансовом аспекте этого вопроса. Мы не имеем никаких взаимоотношений, мы не получали ни одной гривны, ни одна из наших компаний, ни компании наших партнеров. Мы не имеем отношения в финансовом плане, и те деньги, которые сейчас выделяются в бюджете на этот год и на два следующих, 16 и 17, это выделяются деньги мэрии, мы не имеем отношения к этим деньгам. Я не совсем зрозумів. Він каже правду чи ні? Конечно. Значит, он участвует в разработке всех программ развития IT-бизнеса уже второй год. Угу. Первый год мы проводили IT-форум. Все деньги, которые выделялся в бюджет, они были перечислены в торгово-промышленную палату. Торгово-промышленная палата совместно с Марком, он сделал действительно очень много для проведения этого IT-форума. Этот IT-форум был признан одним из лучших в Украине за прошлый год. Действительно удачное мероприятие, приехало много гостей, и мы будем продолжать это направление и улучшать. Я думаю, в этом году мы проведем его не хуже. Так вот, все деньги бюджетные получила торгово-промышленная палата. За эти деньги мы сняли зал, они взяли оборудование, там его что-то оборудовали. И самое главное условие было для торгово-промышленной палаты, когда мы эти деньги, с каждого вуза, из 5 вузов города Запорожья, 200 студентов, наиболее социально незащищенных, бесплатно получили возможность участвовать в этих форумах. Дякую. Дякуем вам.
Я хочу нагадати, що це був заступник міського голови Запоріжжя Валерій Еделєв. Ми говорили про долю запорізького малого та середнього бізнесу. Кінець сепаратистам. Сьогодні згадуємо події річної давнини. Тоді прихильники сепаратизму спробували перемогу Євромайдану у Запоріжжі перетворити на безлад. Вони організували такий собі антимайдан. Декілька тижнів ці поліцейські виводили людей на площі нашого міста для протистояння патріотам. А у неділю, 13 квітня, на Алеї Слави зійшлися дві сторони. Сепаратисти, яких очолив так званий Південно-Східний фронт, та євромайданівці. Вони цілий день тримали в облозі сепаратистів і не підпускали до них підкріплення. Закидали яйцями, борошном та пакетами з молоком. Проросійські мітингувальники залишили місце подій коридором ганьби. Про події, що змінили Запоріжжя, далі Катерина Свіриденко. 22 лютого 2014 року. Віктора Януковича позбавляють статусу президента України, а країна спостерігає хвилю ленінопаду. Запоріжжя напередодні слідкує, як сусідній Дніпропетровськ залишається без головного пам'ятника Леніну. Всі чекають на такий же крок від запорізьких активістів. Очікують цього і противники Майдану. Тому виходять на захист 19-метрового пам'ятника. Туди ж приходять і проукраїнські активісти. Виникає декілька локальних сутичок, проте євромайданівці залишають площу. Лідер запорізьких активістів, а зараз народний депутат Ігор Артюшенко, згадує, в той день ситуація була непростою. 22 лютого ще згадати, це якраз такий день, коли я ще знаходився під домашнім арештом, зібрались люди під пам'ятником Леніна, за мною виїхала машина МВС додому, якби, ну, виходячи з мого статусу там лідера Майдану, якраз запросив для того, щоб ну, максимально врегулювати ситуацію, щоб не було ну, елементарно, не почалась просто масові бійні, там сотні на сотні людей в місті Запоріжжя. Вдалося це зробити. З того часу біля пам'ятника починає формуватися запорізький антимайдан. За охорону постаменту береться організація «Наш город». «Наш город вне політики, наша точка зрення. Ми проти будь-якого силового конфлікту, тому що міром можна добитися більше». Ну, антимайдан – це, прежде всего, технологія реакційна. Це реакція на возникший майдан. Тому потрібно подивитися на причини возникновення. Майдан возник для того, чтобы убрать уже прогнившую систему коррупционную, которая, в общем-то, уже не устраивала никого. И наоборот, была воспринята технология для удержания власти, которую, собственно, использовали в качестве антимайдана. Разом із ними площу Леніна ділять запорізькі комуністи. Тут же з'являються організації «Слов'янська гвардія» та «Південно-Східний фронт». Усім на одному майданчику стає тісно. Я хочу... Но если посмотреть всю тусовку лидеров, именно антимайдана, это так называемые организации, общественные организации, такого, как бы даже можно сказать, ультраправого, панславянского толка, да, которые все эти годы очень хорошо себя чувствовали за счет московских грантов. И, естественно, участвовали политики-реваншисты, которые теряли власть. 16 березня. В Криму проходить так званий референдум, а в Запоріжжі починають майоріти російські прапори. Організатори антимітингів більш впевнено закликають руський мір у Запоріжжі. Душа радується за те, що ми підняли. Тобто ми не проти розколу України. Ми просто хочемо, щоб Росія за нас стала і розказала наші права, щоб захистила. Тому що нам нікому. У нас є губернатори куплені, поставлені зверху. Кому нам обращатися, як не к Росії? Правильно? Одна из технологий была «Мы хотим, чтобы нас услышали». А центральная власть должна была заниматься, я сейчас говорю и при смене власти Януковича, заниматься тем, чтобы вогнать многие процессы в правовое поле. Вот правовое поле снимало бы проблемы раскола. Раскола и целостности в том числе. Зрештою, на антимітингах починають говорити і про формування власних так званих народних дружин для захисту громадського порядку. На кожному зі своїх зібрань складають список добровольців. Это будут люди, которые будут способны в кратчайшие сроки отмобилизоваться, я говорю еще раз, противостоять любым каким-то внешним угрозам. Еще раз говорю, если вдруг возникнет такая ситуация, что нас нынешние силовые структуры не смогут, либо не захотят защитить,
Я сразу предупреждаю всех майданутых. Будет здесь оружие. 13 квітня 2014 року для двох груп активістів став переломним. У той час на проросійських мітингах почали з'являтися нові прапори. Наприклад, прапор Російської імперії – символ російських націоналістів. Ми хочемо монарха, одного єдиного, щоб у нас був цар-батюшка, щоб не було от цього произвола. Ми хочемо миру в своїй країні, ми не хочемо НАТО, ми не хочемо ворогів, ми не хочемо геїв, лесбіянок. Саме в цей день сталося зіткнення проросійських і проукраїнських активістів. Пізніше його назвали «Яєчною неділею». Євромайданівці, стримані кордоном міліції, закидали яйцями, молоком та борошном своїх опонентів. Тобто оцей перехід на закидання там яйцями, мукою, тобто якщо порівняти з тим, що відбувалося там в Донецьку, в Луганську, коли там арматурні прути, цегла і так далі використовувалися якраз проти патріотів, то якраз патріоти в Запоріжжі, да, навпаки, намагались це, ну, публічно просто показати, що це неможливо, ми цього не допустимо, але, ну, грубо кажучи, брати в руки якісь там заборонені засоби чи каміння ми не збираємося. Тобто ми залишаємося цивілізованими людьми. Вже за два тижні Запорізький суд заборонив проведення проросійських мітингів, а кількома місяцями пізніше – діяльність єдиної офіційної проросійської організації «Слав'янська гвардія». А от припинити діяльність Південно-Східного фронту було неможливо, адже офіційно вона взагалі не існувала. Сьогодні Служба безпеки України оголосила у розшук лідера цієї організації Артема Тимченка. Нами зібрано достатньо доказательств для об'явлення о підозрінні Тимченка. Подозрение, отправленное ему в установленном законом порядке почтой, однако на вызовы следователя Тимченко не являлся, что стало основанием и причиной для обращения с ходатайством к следственному судье об избрании в отношении его меры пресечения в виде содержания под стражей. Учасниками цього ж слідства є й інші організатори проросійських мітингів – Артем Шарлай та Володимир Рогов. До речі, саме Володимир Рогов уже після ери запорізьких антимайданів розповідав жахи про Запоріжжя на одному з головних російських каналів. Обична запорізька школа номер 106. Дітям, маленьким діткам в 3-4 класі учителя пропонують на уроки природоведення кормити синічок, тому що вони жовто-сині, українські птиці, і всячески збігати підтримки, а ще краще охотитися на снігирей, тому що снігирі – це птиця, символізуюча кляту Росії. У Запоріжжі події яєчної неділі стали поштовхом для створення фестивалю під назвою «Запоріжжя – місто з яйцями». Працюють над ним кілька патріотичних організацій міста. Заходи заплановані у багатьох точках Запоріжжя. Головні пройдуть на Алеї Слави. Саме там, де зустрілися прихильники двох кардинально різних позицій. Це будуть писанкарські майстер-класи. Це буде і на Алеї Слави буде ярмарка, ну, гарна ярмарка, і яка буде покликана на те, щоб зібрати кошти для бійців наших, які зараз воюють. І там також будуть співати. Проте організатори події 13 квітня 2014 року вважають перемогою не однієї сторони, а всього міста, у яке, на щастя, війна не прийшла. У нас вийшло, що було щось таке, що можна вважати деструктивним, бо лилися яйця, але не лилася кров. Лилися молоко, всипалося борошно, але не лилася кров. Ми можемо так аж на цьому не акцентувати, що було тоді. Ми акцентуємо на тому, що дві біди сюди не прийшли. Ані ті, хто хотіли відірвати і пустити сюди війну, ані оце триумфаторство, що ми такі переможці, ми тут всіх повбивали, бо наша ідея ліпша і наш мир кращий. Катерина Свириденко, Руслан Шевченко, Сергій Чали, Ігор Бахіркін, ТВ5. Яйця та борошно з молоком – це найпростіше, що можуть отримати у пику вороги української державності. Сепаратисти повинні розуміти, що запоріжці горою встануть на боротьбу з агресором, як тільки він опиниться на території області. Вже зараз численні волонтери допомагають нашим землякам-воїнам боронити нашу державу. І настрій запорізьких героїв рішучий. Ну а далі ми поговоримо, чи будемо з хлібом нового урожаю та згадаємо кращі жарти запорізьких гумористів із КВН. Урожайна арифметика. В прошлом году пшеница стоила там 1800-2000 гривен. И селитра была 3000 гривен. То в этом году пшеница стоит 3500, а селитра 11. Запорізька область готується до битви за врожай. Вони починали КВН. Їх головна зброя – сміх. На сцені, за лаштунками і в житті. Журналісти тижня зустрілися з веселими та кмітливими Запоріжжя різних поколінь.
Чи будемо з урожаєм? Питання відтепер не банальне, а стратегічне. Адже від цього залежить, як виживатиме країна у стані неоголошеної війни з агресором. Надія на фермерів. Чи зможуть вони виростити достатньо хліба для споживання в країні та для продажу? І річ не тільки в зернових, а й в інших культурах. Запорізька область – одна з найврожайніших в Україні. А різноманіття культур – це взагалі унікальність нашого краю. Якщо подивитися на мапу області, побачимо, що майже всі райони вирощують зернові культури. На такі райони, як Гуляйпільський, Пологівський, Приазовський, Приморський, Бердянський, Чернігівський та Якимівський, ще й олійні. Є райони, які спеціалізуються, крім зернових, на технічних культурах. Це Васильівський, Великобелезерський, Веселівський, Вільнянський, Запорізький, Кам'янко-Дніпровський, Куйбишевський, Розівський та інші. І особливий статус у Мелітопольського району. Там другий хліб – черешня. Ця запорізька територія – лідер в Україні. Але чи залишиться такий розклад після цьогорічних сільськогосподарських робіт? Чи зможуть фермери за умови подорожчання палива та техніки виграти битву за врожай у 2015 році? Деталі знає Катерина Шапка. Це одне з найбільших аграрних підприємств Пологівського району. Його директор земельною справою займається майже 15 років. За цей період зіштовхувалися з різними ситуаціями. У минулому сезоні лідирували зі збору врожаю. От і цьогоріч не очікували якихось проблем. Урожай продали дешево, тільки розходники подорожали. Перед початком польових робіт ціни на дизпаливо та запчастини вдарили по кишеням аграріїв найбільше. На ремонт імпортного трактору замість 300 тисяч гривень тепер потрібно викласти майже 800. І хотіли взагалі переходити на використання совєтської нашої, ще совєтської ще техніки, яка, к щастю, у нас ще поставалась. Навіть взяти коленвал. Хотіли коленвал купити на цей трактор, нам посчитали 200 тисяч гривень. А потім ми його все-таки за 88 купили. Буквально через 2 тижні. Ось так от воно і впливає. А якщо б купили, могли б купити і за 200, тому що треба, і все. Один день роботи такого трактору – це 500-600 літрів пального. За нинішніми цінами – більше 10 тисяч гривень на день. Щорік тому на пальне витрачали майже удвічі менше. Та незважаючи на завищені ціни, роботу на полях розпочали. Саме час удобрювати озиму пшеницю. І тут підраховувати довелось уже збитки на селітрі. Так просто в году пшениця стоїла там 1800, 2000 гривень. І селітра була 3000 гривень. То в этом году пшениця стоїть 3,5 тисячі, а селітра 11. Дешевле можна зекономити на этом. Но мы потом потеряем, потому что китайские, допустим, сельскохозяйственные растения, они вообще ничего не дадут. А цей трактор не імпортний і навіть не новий. І підприємства тут, як такого, немає. Звичайний двір сільського фермера. Шматок землі нашого другого героя у десятки разів менше, ніж у першого. Але проблеми тут ті самі. Розпилителі. В тому году вони стоїли по 30 рублей. В цьому году вже по 60 гривень. На 30 гривень. В тому году стоїло топливно відрегулювати 1200. В цьому году вже 2200. Земля для Юрія чи не єдиний вид заробітку у селі. Пшениця та соняшник – основні культури, які вирощує фермер. Спустошити кишені довелось ще на початку польових робіт. Могли ми здати тонну сімочки і купити почти тонну селітри, а в цьому году не виходить. Треба здавати 2, а то й 3 тонни. Селяни, у яких немає своєї техніки, взагалі відмовляються від польових робіт, каже фермер. Однак більшість не бачить іншого вибору. Ну а домашнє господарство чим будемо годувати? Нам же Яценюк не прийде годувати. Без кредитів у банку великі агропідприємства майже не обходяться. Та й кажуть їм у порівнянні з малими господарствами, банки більш охоче йдуть на зустріч. Юрій же про кредит і думати не хоче. Каже, віддавати цього року навряд чи буде чим. Тепер, щоб убрати цю пшеницю, в тому году було по 3 рублі, в цьому году вже сказали по 10 і солярка. От мені за 2 гектари, ті, щоб в мене тут пшениці, не вважає, що там посаджено в мене, посіяно, обійдеться вона мені золота. Тяжкий період цього року відчуває більшість землевласників, розповідають в управлінні аграрного розвитку. Ціни підвищились у порівнянні з минулим сезоном у 3 рази. Пощастило тим, хто закупив добрива ще восени. У декого їх немає і досі. А продукція, звісно, до такого не піднялася. Якщо брати пшеницю, пшениця була в сезон, стоїла від 1,5 до 2 тисяч, а зараз вона скільки? 3,5-3,600.
хоча була трошки вища, зараз ціна на пшеницю впала. Якщо хоча б взяти от той, що 1600, у три рази умножаємо, скільки повинна бути? Ну, такого нема. Так же само і соняшник. Соняшник був від 3 до 4 тисяч в сезон, а зараз він 7,5, 8 тисяч. І то ціна падає вже. За високі ціни та нестабільні ситуації в країні лякають не тільки українських аграріїв. Директор підприємства каже, готуються до гіршого. Побоюються, що закордонні партнери можуть піти з українського агроринку. В удобреннях, особливо в техніці, в обладнанні, в сільхозінвентарі, все найкраще імпортне. І я думаю, ми зараз почнемо відчувати, якщо вони уйдуть з нашого ринку. В управлінні аграрного розвитку сподіваються, що хоча б погода у цьому році буде сприяти гарному врожаю. Самі ж аграрії кажуть, держава має піти їм на зустріч. Стабілізувати ціни, щоб ціни відповідали, щоб дизтопливо відповідало ціні на пшеницю, щоб зарплата відповідала там заробіткам. Дизель піднявся, а пшениця впала. Хоча хлібинка вже стоїть почти 10 гривень. Як вплине нестабільність економіки та тотальне здорожчання у аграрному секторі, ми ж з вами зможемо дізнатись уже восени. Цін та якості на хліб. І сподіваємось, що для звичайних українців такий батон не стане золотим. А це вже Мелітополь. Тут особливої уваги надають своїй візитівці – черешні. Про ціну на свій товар тутешні садівники поки не замислюються. Кажуть, зараз багато роботи. Триває обробка від шкідників і обрізання дерев. Головне – правильно сформувати крону. Від цього залежить майбутній урожай. Черешня, як відомо, світолюбива культура. І чим більше світу проникає внутрі крони, тим більше ми отримуємо якісного урожаю, якісних плодів. Тому обрізчик зараз проводить такі операції, які освітляють нам середину крони, і в той же час оставляє небольші побіги, на которых формируется, ну здесь недорезано немножко, на которых формируются вот букетные веточки, которые будут в дальнейшем плодами. Дерева обстежать, аби з'ясувати, як вони пережили зиму. Цього року не витримали морозів до 15% бруньок різних сортів черешні. Цей показник на рівні природного відбору. Я развернул почку, так сказать, видно, что она зелененькая, абсолютно здоровый цвет, нет никакой потемнения в районе пестика, да, в районе будущего, так сказать, плода, который развивается. Вот уже видны тут зачатки листочков в почке, и мы считаем, что эта почка здоровая. Але навіть за таких умов співробітники дослідної станції не поспішають із висновками. Останніми роками усі зусилля на нівець зводили весняні морози. Можуть цього року зіткнутися садівники і ще з однією проблемою. Із-за ситуації в країні зменшився ринок збуту. Вихід є. Потрібно шукати нових клієнтів. Переважно за кордоном. Пока проблема дуже велика. Взаємовідносини з Росією, зрозуміло, що вони вичерпали себе. На сегодняшний момент фирма ведет переговоры со странами Европейского Союза. То есть нашими предложениями заинтересовались поляки, голландцы. Вопрос только качества продукции. Почему и нужно применять интенсивное садоводство в черешне? Потому что качество плодов, которое должно быть в Європі на порядок як би вище наших стандартів. Планують поставляти солодку ягоду садівники Мелітопольщини і на внутрішній ринок. Головне, кажуть, щоб погода не підвела і в Україні встановився мир. Катерина Шапка, Артем Довжик, Тарас Шевченко, ТВ5. І головне питання, яке хвилює запоріжців, яка буде ціна хлібної поляниці восени? В громадському транспорті про це тільки розмов. Я сам вчора став свідком такої дискусії запорізьких пасажирів у тролейбусі. Люди пророкували ціну у 28-30 гривень за хлібину. Такі цифри мене не могли не збентежити, і ми поцікавилися у запорізьких фермерів, на яку ціну вони сподіваються. І аграрії відповіли. Від 12 до 15 гривень. Зараз, нагадаю, хліб коштує 6-8 гривень. Це вдвічі дешевше за прогнози фермерів.
Транзитом до Зайньки. Запорізькі КВНники чи не головні автори та виконавці першоквітневих та інших жартів? Якість запорізького гумору на висоті в інтернеті та у побуті у День сміху цитують жарти саме наших гумористів. Та часто густо не здогадуються, що вони були популярними ще 15 років тому у виконанні, наприклад, чемпіонів вищої ліги команди «Кривий Ріг» Запоріжжя Транзит. Ну, зараз Запоріжжя має нових героїв гумору. Зайнька – така назва команди бороданів, яка цього року добре виступила в Одесі на Лізі сміху. А на ТВ5 КВНщиків взагалі кілька про історію та родзинки запорізького гумору дізнавалася Маріам Ракелян. 2015 рік – ювілейний 15-й фестиваль відкритої Запорізької ліги КВН. На сцені молоді команди та незмінний президент Ігор Литвиненко. Вам, друзі, хорошого просмотру. А що стоїть на сцені? Біжимо, готуватися за коліси. А колись все було інакше. А ми вас не власними приветствуємо вас! Об этом ми вже сказали, чувак. І хочемо в тому, що не забуде ніхто. Блюз, бродячий казак! 1994 рік. Таким колоритним був дебют студентів Запорізького медичного інституту у вищій лізі КВН. Вже через рік вони об'єднаються з гравцями «Криворожські шпани» і на сцені з'явиться нова команда. Команда «Запорожжя Кривий Ріг Транзит». Пісні завжди були їхнім козирем, а домашнє завдання частіше нагадувало міні-виставу. На крильце появляється Лоліта. Где Лоліта? Вийшов покурити. Саныч, ще не время курит он. А курення – это вредная привычка. Это понятно, про Лолу что-нибудь. А Лолочка курила, померла. Но случайно в кустах оказался врач-реаниматолог. В каких кустах? Я актер, а не ботаник. Мы старались строить свои выступления такими театральными немножко. Есть хорошее выражение, КВН – это театр на время. Да? Вот, то есть времени на сцене немного, а показать надо все. Да? И поэтому вот, у нас это получалось очень неплохо. Змагаючись із кращими командами СНД, вони впевнено наближалися до фіналу. Дорогі друзі, я з удовольствием представляю вам постоянного председателя нашого журі, детського врача, анестезіолога-реаніматолога Ігоря Вячеславовича Литвиненка. Спасибо! Добрий вечір, дорогі друзі! Мне понравились обе эти команды. И от имени моих коллег я хочу сказать, что финал удался! Тоді цей жарт виявився пророчим. Перемогу у вищій лізі 97-го року «Транзит» розділив із командою «Новий армянин». Після цього були літні кубки та численні гастролі. А вже у 2000 році на турнірі 10 кращих команд 20-го століття «Транзит» зіграв востаннє. Але для багатьох він і досі залишається гарною школою гумору. Многие так говорили, что говорит, мы увидели, что, господи, какие-то из провинции люди становятся чемпионами высшей лиги, значит, и мы можем. То есть в какой-то степени опосредованно, да, вот наш успех дал дорогу очень многим людям. Виявляється, щоб знайти гравця КВК, далеко й ходити не треба. ТВ5 має своїх веселих та кмітливих, які і тут знаходять місце розвагам. Від патолога-анатома до режисера-постановника. Саме жарти допомогли Руслану Янкову так круто змінити життя. Я попав в, собственно, кладезь і мекку Запорізького КВН, КВН в медицинський університет. А там уже були старожили, команда Запорожжя Кривий Ріг Транзит. І як подмастерія був вынужден. Да и, собственно, вынужден был с большим удовольствием пойти по их стопам и тоже юморить. По крайней мере, так лучше давалась учеба. И пропедевтику внутренних болезней я сдал гораздо легче, хотя и на три.
У тусівці КВНників він познайомився з учасниками STEM-у «Будильник». Разом із ними у 2003 році на фестивалі в Сочі представляв команду «Славутич». Тоді ж вони потрапили до прем'єр-ліги, яка стартувала у Москві. Офіціант, у вас є шампанське? Нет! Шампанского у нас нет. Вот нам на евроремонты денег хватило, на мраморные полы денег хватило, коньяки стоят по $1000. А шампанского у нас нет. У нас не хватает фантазии цветным юппи самогон развести. Ще раз Славутич вийшов на цю сцену у чвертьфіналі. Ні, ну извините, ну а як же тоді вот это быть или не быть? Не быть. Ну в такому случае сюда я больше не ездок, карету мне карету. Повтори ще раз. Сюда я больше не ездок, карету мне карету. Карета Ігоря Бєлишева сьогодні зупинилася в студії ТВ5. Випуск новин особливо не пожартуєш, але КВН для нього став незамінним досвідом. Ты себя более уверенно чувствуешь, ты всегда на людях, ты, скажем так, относительно, да, там, публичная персона, поэтому, то есть, ты не боишься там прямых эфиров, ты не боишься каких-то интервью, чего-то еще, то есть, вот это общение, постоянно то, что ты на виду, оно, конечно, дает о себе знать. Відомі запоріжцям Андрій Лобода, Юрій Юрченко, Арсен Мірзоян теж не раз виходили на сцену КВН. Останній у складі команди «Проспект Металургов» боровся за Кубок президента України 2012 року. Фізрук і трудовік, два кінта навек. Після полтора падали в сніг. Каждый был бесконечно дыханием согрет. И я знал, ни физры, ни трудов завтра нет. Повторити успіх «Транзиту» і стати чемпіоном вищої ліги не вдавалося жодній із запорізьких команд. Але є хлопці, яким до снаги розсмішити кращих коміків України. Здорово, зайка. Так как у нас в команде полное равноправие, да, щенок? Да, Руслан Альбертович. Хотелось бы... Оу, что ты его всегда используешь? Что его использую? Ну ты его используешь. Что его использую? Ты его используешь. Ты что используешь? Ты что его использую? Телевізійний проект «Ліга сміху» – новий формат українського КВН – відкрив для команди «Заїнька» нові можливості. А починали вони з відкритої Запорізької ліги. І хоча сьогодні хлопці майже весь час у Києві, цікавитися проблемами рідного міста не припиняють. І всім цим людям ми задали самий насущний вопрос. Скажіть, коли достроять мости? Ніколи. Ніколи. Свій успіх заїньки пояснюють просто. По поняттям живемо. По поняттям. Шуршим-муршим. Наводимо шорох по Україні. В юмористичному направленні. Ми живемо без правил. Наше правило – головне – бути в місті всегда. Да. От це єдине правило. Ми його придержуємося, ми з ним живемо вже третій год. Как-то з першої ігри, як почалась вся заїнька. Вот мы с того момента реально все всегда вместе. 24 часа в сутки. Мы, если даже на расстоянии, мы всегда в телефоне переписываемся. Клуб веселих та найкмітливіших існує вже півстоліття. Суцільні привітання, розминки і, звичайно, домашні завдання. І щоб виконати його невідмінно, потрібно ціле життя. А почалося так з увлечення, та просто хто-то в руки взяв карандаш. Который раз начинаем мы вечер наш. И с тех пор живет поколение, доставляя радость и боль. Это странное увлечение в чем-то сказочною игрой. Да вечно новою, чуть бестолковою. Ю, ігрой.
Марія Марикелян, Руслан Шевченко, Юрій Васильченко, Костянтин Параскевич. ТВ5. 1,5 мільйона гривень на соціальні проекти. Саме стільки призовий фонд конкурсу «Ми – це місто» цьогоріч. Шанс отримати гроші є і у авторів соціально значимих ідей. У минулі роки серед переможців були проекти будівництва спортивних і дитячих майданчиків, операції із лікування катаракти для ветеранів Другої світової, створення нових робочих місць у Запоріжжі. Кількість переможців конкурсу від комбінату «Запоріжсталь» збільшується кожного року. У 2013 році їх було 14, минулого року – 17. Скільки цього року буде, дізнаємось за кілька місяців. Конкурс мав розпочатися вже сьогодні, але відкриття перенесли. Своє слово сказала примхлива погода. Тож у майбутніх учасників ще є час, аби доробити свої соціальні проекти та здивувати експертне журі. А нам з вами час прощатися. В ефір сьогодні вели Андрій Богданович та Олена Зайцева. Усього доброго. До побачення. Thank you.